Поблизу селища Великі Бірки фахівцями Державної служби з надзвичайних ситуацій виявлено 11 вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Місцевий мешканець, збираючи металобрухт, знайшов у ґрунті предмет ззовні схожий на застарілий боєприпас. Про підозрілу знахідку чоловік повідомив рятувальників, ті в свою чергу ідентифікували предмет. Ним виявилась фугасна авіаційна бомба часів Другої світової війни. Загалом піротехніки на місці пошукових робіт із землі вилучили 7 100-кілограмових фугасних авіабомб, 2 запалювальних бомби, а також артснаряд калібром 152 мм та мінометну міну калібром 82 мм.